Вітаю. І так, перед вами мій новий біологічно активний електроліт. Ще поки як тест я провів на протязі місяця. На відміну від водоростей, він не потребує фотосинтезу. Є анаеробним, але з такими властивостями, що не синтезується ні метан, ні немає сполуку сірки, ніяких токсичних речовин не містить. Крім того, тобто ця біологічна активна культура, це електроліт, біоелектроліт, є толерантним до кисню. Якщо метагони потребують строгі анаероби, то ці культури, контакт з киснем, ця культура витримує, толерантна. І так, перед вами два контакти. Ось один мідний. Я його став, поки ще нема сепаратора, тому напруга, потенціал буде менший. І ось другий контакт, яким я зараз торкнусь іншого контакту заліза. Ось один контакт, електрод. Ось він. І ось інший, залізо. Так, я торкаюсь. Піввольта. Як бачите, піввольта. І ще. Все, контакт, торкаюсь заліза. Так, я покажу ось цей контакт. Я його підніму на крокодильчики. Ну, він коли коротить, то буде КЗ. Бачите, залізо. І так, це розчин, не токсичний. Немає хлоридів, ціанідів і іншого. Я з ним легко працювати. Ось я руку сюди пускаю, все добре. Утворюється двохвалентне залізо. Ось воно. Перетворюється на трьохвалентне залізо. От так, що і ржа перетворюється на двохвалентне залізо. У виді покриття, як бачите. Тобто нема корозії заліза. Причому алюміній не відновлює, не відновлює залізо, нема хімічної реакції відновлення. Не реагує абсолютно. І як сам електрод алюмінієм, він не дає потенціалу цьому електроліту. Він дає, але він низький. З мідію. Що дивно. Тобто ці іони двохвалентного заліза потрібно розділити мембрани і отримувати електрику. Так. Ці банки, можна меншого об'єму, я планую ставити один на один і збирати такі зборки. Тобто це набагато технологічніше, ніж з водоростями. Один як один з варіантів. Так ось, цей електроліт, біоелектроліт, можна нарощувати будь-який кількості. І саме важливе те, що для того, щоб перезапустити це залізо, потрібно витягнути
як бачите, от є окисли двохвалентного заліза, покриття, ось воно. От ця смуга, кордон трьохвалентного заліза і двохвалентного. Він, це двохвалентне залізо окислиться до трьохвалентного. Я його далі занурюю в розчин, і процес продовжується. Таким чином я знову зарядив батарею. Ну, тут я просто експериментував з тим, намагався добитись якоїсь корозії електродів, міді чи алюмінія. Цього не відбувається. Відбувається тільки, можливо, тільки при контакті алюмінія з киснем. Тут може бути. А в розчині такого не відбувається. Тобто, якщо це закрите від кисню, то алюміній не буде ніяк реагувати. Ну, все, що я хотів сказати. Це новий вид біологічного електроліту, який абсолютно не токсичний. Продукується кисень з трьохвалентного заліза, утворюється двохвалентне заліза і продукується кисень. Все.